Доки гранатометник Олександр Терещенко не потрапив до Донецького аеропорту, навіть поодинокі постріли в зоні проведення антитерористичної операції його певною мірою лякали. Бо ніколи не знаєш, звідки і що прилетить. В ДАПі все було зовсім інакше. Після бойового виїзду почалось перемір'я, ми дислоцировались в Краматорську в аеропорту. В основному були учені, стрільби, бойові тривоги, там, тренировочные, хотя как бы не было понятно, это учебная тревога или боевая. Но в основном была такая, скажем, учебная практика. Наприкінці вересня 2014 року підрозділ Олександра Терещенка, який на той час базувався в Краматорську, відправили у відпустку до Миколаєва. І уже когда мы приехали в Николаев, узнали по телевидению, что наш первый батальон при попытке зайти в аэропорт, то есть были расстреляны танком два БТРа, погибло 7 наших ребят. Для нас это был шоком, потому что первый батальон стоял рядом, и все оставались в Краматорске, и, собственно говоря, было перемирие. По поверненні на схід кожного ранку своєрідна політінформація, що відбувається в аеропорту, скільки загиблих, поранених. А одного дня, як кілька місяців тому, на полігоні, ротний вийшов перед військовими і сказав: «Є пропозиція нашій роті змінити хлопців з першого батальйону в аеропорту. Йдуть виключно добровольці». Практично всі вийшли, я не пам'ятаю, тільки один із парней, який був болен, не зробив шаг вперед. Естественно, мне было стыдно просто по сравнению с молодыми ребятами, которые пойдут, а я останусь. Хотя, ну, если справедливо говорить, то мало кто из нас представлял, что такое аэропорт. Наші військові віртуозно захищали Донецький аеропорт. У тих, хто жодного разу там не був, складалося враження наявності добре укріплених позицій, а уява домальовувала навіть якісь підземні бункери. Коли ж ми приїхали в аеропорт, то, естественно, я зрозумів, що це то, що я думав до цього, це совершенно как бы не різні речі. Олександра часто представляють кіборгом. Він не погоджується, втім і не ображається. Каже, що кіборги це зовсім інші люди. Якщо б я другий раз туди пішов, зная, що там мене чекає, я б тоді сміло мог там себе причисляти к. А зараз розказують, а я б пішов би другий і третій раз, ну це вже не має смисла, і ті ребята, от які там были некоторые до месяца провели в общей сложности, и, зная, что это продукт, я при ними просто склоняю голову. Это настоящие герои. Важке поранення Олександр отримав, як кажуть військові, у крайній день в аеропорту. Він провів там тиждень, коли пробула зміна. Зазвичай це відбувається вночі, а цього разу приїхали приблизно в обід. Наступного дня Олександр Терещенко разом зі своїм підрозділом мав їхати звідти. Але зав'язався важкий бій, коли триває ротація, протилежна сторона посилює вогонь. Був дуже серйозний обстріл, там ми... Наш, скажем так, пост, на котором я был, он находился на границе со старым терминалом, там был калитка такая перехода. Ну, он был самым ближним, но под прямой обстрел не попадал, потому что там с гостиницы били в основном перекрытие, и рикошеты нам влетели за шиворот. И, скажем так, чтобы пройти к нам, то боевикам надо было преодолеть там несколько наших, скажем, точек огневых. Ну, в этот раз, видимо, ну, мало кто ожидал это, и каким-то образом они просочились уже близко к нашему посту. Там впереди нас стоял КамАЗ сгоревший, ну, было как бы укрытие. И начался обстрел, то есть Тимур, парень с 93-й бригады, который сидел рядом, то есть трассирующая пуля пролетела как раз через наше укрытие. Ну, укрытие там, это перевернутая тележка для багажа, там столи, ну, то есть не то, що тебе, це не мішки з піском, це так, щоб візуально нас не видно було. І, звісно, ми поняли, що треба відстрілюватися, треба щось робити, тому що, якщо вони підійдуть ближче, просто закидають нас гранатами. Набагато пізніше хлопець, який під час бою знаходився поруч, розповів, що та граната промайнула наче тінь. Він пам'ятає, як Олександр подивився вниз і побачив той снаряд. Долі секунди, і він був у нього в руках. Ничего придумать мне не удалось, кроме как ее, потому что ну, отфутболить ногой нельзя было, она была на возвышенности и еще на спальном мешке, то есть это как бы было
достаточно проблематично. Я попытался ее схватить и выбросить. И, ну, очевидно, я так понимаю, что она уже, когда рука была почти вверху, там буквально там пару секунд не успел я, она взорвалась в руках. Наверное, там другого выбора, и учитывая, что это все происходит спонтанно, неожиданно, и там на принятие решения там, доли секунды, то, наверное, другого я бы ничего не вряд ли мог придумать, потому что упасть, ну, здесь лежали двое молодых ребят, которые там с 95-й бригады, там 21-25, начался обстрел, они упали, и, ну, то есть мне надо было... Места, собственно говоря, не было. За спиной у меня сидел этот парень с 93-й, с которым мы отстреливались. Я не хочу сказать, что я это там делал, чтобы там я вас спасу, я там сейчас закрою свои груди. Это как бы происходит, ну, какое-то... Чувство самосохранения, как руки сами это делают. Олександр Терещенко залишився без обох рук. Він весь час не втрачав свідомості, добре пам'ятає, як його евакуювали. Через больовий шок не одразу став відчувати біль. Є відчуття кровопотери, це ти дуже тяжко становиться. Тошнота, це плохо, це таке впечатлення, що ти застряв між тим і цим світом. Я навіть так, зная ці всі розкази тих, хто побував, так сказати, в клинической смерти, то я все ждал, когда там начнется труба, это свет в конце, когда я буду лететь. Но это не наступало, я понял, что что-то случилось страшное, что я рук не чувствовал. Такое впечатление, что там правая рука как бы сгорела, сплавилась, и вот она там в согнутом состоянии вот так вот передо мной лежит, и я не могу ее ничего с ней сделать. И, ну, понятно, что это с глазом произошло. Обстріл не припинявся. Олександр чув крики хлопців, які намагалися його врятувати. Сам він чоловік не маленький. У безпечну зону тягнули за бронежилет. Просив, щоб мені укололи щось, щоб я потеряв сознання, тому що от це состояние було дуже тяжке. Ну, як говориться, все, мабуть, мені повезло, тому що обычно, коли йде, приходить конвой, выгружаются бойцы, и БТРы уходят на Пески, чтобы их не сожгли. А на следующий день, когда уже нас надо было возить, они приходят. А один БТР почему-то задержался. Його буквально закинуло в БТР і на великій швидкості доставили у Піски. Там у військову швидку і нею до Красноармійська. Вже звідти санавіацію переправили у Дніпропетровськ. Загалом евакуація зайняла близько 2,5 годин. Мне врачи в Днепропетровске сказали, что там гемоглобин был на уровне что там едва 40, то есть еще бы полчаса и уже как бы спасать нельзя было. То есть я считаю, что, ну, наверное, это какое-то провидение или там помощь Божья, что я остался жив. Друзі-телевізійники щойно дізнались про травму Олександра, тієї ж миті почали збирання коштів, адже розуміли, що лікування буде тривалим, та й в майбутньому необхідно ставити протези. На той час жодної державної програми підтримки таких поранених не існувало, а за 2-3 місяці, коли культі зажили, можна було вже ставити механічні протези, аби руки звикали до приладдя. На зібрані гроші мені встановили хороші механічні протези, там стоимостью больше 10 тысяч долларов, тоже немецкие, но установили в Украине, которыми, ну, я мог какие-то вещи делать, скажем так, ну, тоже брать чашку, брать там, пытаться одеваться, ну, то есть как-то обойти себя я уже мог. Згодом і в державі з'явилася програма підтримки. Олександр з його травмою став одним з перших, для протезування якого з бюджету було виділені гроші. Втім, як часто буває, бюрократичні перепони не дали зробити все швидко. І через подорожання долару вартість одного вже біонічного протезу зросла з 600 тисяч гривень до 2 мільйонів. Тоді змогли мене відправити в Германію на протезування, тому що стоїмость протезів моїх около 4 мільйонів гривень достигла. Тобто, ну, зібрати таких грошей було нереально. Волонтери додатково сплатили за так звані хуки. Крючки, которыми, ну, в быту проще пользоваться, мелкую работу, вот дома, предположим, там очень грубую какую-то работу делать, то за
один этот крючок доплатили еще люди, волонтеры. Бионічні протези встановлювали у Німеччині на підприємстві Otto Bock. Німецькі протези, вони, это прежде всего надежность, они могут быть немножко проще, имеют меньше функций, чем аналогичные там английского, шотландского производства протезы. Но в моем случае, когда отсутствуют обе руки, то мне проще с этими протезами. Обидві штучні руки функціональні, а самі протези виготовлялись індивідуально, навіть так, щоб праву руку Олександр міг надіти самостійно. Ця кість називається Мікеланджело, яку розробляли австрійські і німецькі інженери там около 10 років. Вона, ну, от вона має всі два види схвата, тобто більш широкий, щоб брати, предположим, стакан, і має ротацію. Движения подобные. Ну и плюс подвижный лучезапястный сустав, который позволяет там зафиксировать руку в любом из этих положений, чтобы что-то было удобно сделать. Точно так же и правая. Ну, единственное, что правая за счет того, что локоть отсутствует, то она, естественно, больше поддерживающую функцию. Півтора місяці Олександр провів у Німеччині і більшу частину часу навчався впоратись з протезами. Він знов отримував буденні для більшості людей навички – тримати ложку, виделку, брати стакан. Ви, коли берете, ну ви, я маю до людей, у яких свої руки, берете чашку, ложку, там ще щось, вже не задумуєшся, просто руки автоматично, навіть не задумуєшся, що мозок має послати імпульс там на мишці і відкрити це. Мені це треба поки думати. Как мне напрячь мышцу, как мне какой импульс дать, чтобы переключить там из ротации в захват и так далее. Хотя уже, ну, немножко это на подсознание переходит. Олександр отримав страшні травми. Його життя тепер зовсім інше. Багато речей для нього недоступні. Втім, він не впадає у відчай, лише каже, змиритись з втратою обох рук, якщо б це сталося не на війні, було б набагато складніше. Він веде активну громадську діяльність і готовий підставити своє плече всім тим хлопцям, які вважають, що подібні травми – кінець життя. Це зовсім не так, впевнений наш герой Олександр Терещенко.